Доброго дня, друзі! Мене звати Олександр Тіка, ви на моєму каналі. Раніше ви звикли бачити мене на російській мові на цьому каналі, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням свинособак до нашої держави я буду намагатися знімати подальші відео на українській мові. А ви, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок у коментарях, наскільки добре в мене це виходить. Я взагалі-то частіше за все спілкувався російською мовою, тому для мене це новий, скажімо так, виток життя. І не все добре спочатку буде виходити. Але я сподіваюся, що ви мене підтримаєте у цьому. Тому пишіть відгуки на моє оце відео. Сьогодні я записую відео, тому що, як я вже сказав, орки напали на нас. І зараз найчастіше вони обстрілюють критичну інфраструктуру, тому світло є не у всіх. І саме цьому я на сайті AliExpress, як завжди, замовив декілька цікавих товарів. Давайте будемо споглядати, що це прийшло. Це у нас цілих 100 світлодіодів білого кольору. У нашій державі зараз дуже важко знайти такі товари, тому що їх всі розбирають. І ще це спеціальні бокси, сподіваюся, це вони, які дозволять нам підключати світлодіоди. Дивіться, цілих 5 отаких от боксів для елементів живлення для пальчикових батарейок. Що вони себе уявляють? Дивіться, це відсік під 2 батарейки. Ось. Формату АА. Трохи зім'ялися. Ось одну вставили. Зараз іншу. Ось так. 2 батарейки, отакий бокс, 2 проводки. І зараз я вам покажу, навіщо я знімаю це відео. Як я вже казав, у наших будинках не завжди є світло, а свічки теж не завжди купиш. Тому самий простий, як це сказати на українській мові, спосіб забезпечити себе світлом – це отака схема. Беремо, дивіться, і більше нічого і не потрібно. Дуже гарно світить, це можна сказати вічна свічка, яка буде світити таким чином дуже довго. Можна паяти, можна просто отак прикрутити, скажімо так, ці проводки, і вони будуть дуже довго світити. В мене світлодіоди, які ось такі звичайні, які я купив у радіомагазині, вони вже світять більше місяця від звичайної плоскої батарейки, яку ми всі вставляємо до нашого системного блоку для того, щоб працював BIOS. Навіть та маленька батарейка вже більше місяця забезпечує світлом отакі світлодіоди по 3 вольта. Це я також взяв по 3 вольта, але я взяв їх отакі з ніжками. Зараз вам покажу для чого. Так, друзі, як і обіцяв, покажу. Ось така батарейка, пласка. Вставляємо її в ноутбук чи у комп'ютер, у системний блок, для того, щоб працював BIOS. Усі, в кого є комп'ютери, розуміють, про що це. Ось світлодіод в мене, як я казав, працює вже більше місяця. Дуже просто.
Ось так. З одного боку, з іншого і прищіпкою. Оп! Все дуже гарно. Ці батарейки трохи більші. Дивіться, ця маленька. Ось я знайшов у магазині трошки більші. Теж на 3 вольти. І тепер беремо світлодіод. Ось таку батарейку. Оп! Все працює. Дуже легко, дуже швидко, дуже надійно. І надовго. Ось таке маленьке, коротеньке відео для вас. Сподіваюсь, що воно дуже корисне для вас у цей час, коли москалі, нелюди нападають на нас, залишають нас без світла. Я вважаю, що це відео буде корисним для більшості тих, хто мене дивиться. Якщо це так, сподіваюся, що ви залишите лайки під цим відео та коментарі, в яких відповісте на моє запитання щодо моєї української мови. Не будете кидати в мене тухлими помідорами, тому що для мене це новий досвід. Але намагаюся. Друзі, а для тих, кому нічим паяти, або він не вміє чи не хоче, я знайшов ось такий вихід. Дивіться, тут на цьому боксі, який я сьогодні отримав, є ось такі два контакти, окрім дротів. І якщо отак розігнути ніжки у світлодіода, то можливо ось таким легким чином встромити його в ці контакти, і нічого більше не потрібно. Воно світиться, воно робить, це дуже легко, дуже швидко. І, як я вже казав, дуже надійно. І дуже корисно. Тому посилання на ці товари, які в сьогоднішньому моєму відео, я залишу в описі під цим відео. Тому, якщо вам буде цікаво, це зовсім копійки коштує. Тому я вважаю, що воно того вартує. Почекати недільку, тиждень або два, щоб отримати отакі товари, які забезпечать вас світлом на усі часи, скільки не буде світла в ваших оселях. З вами був Олександр Тіка на щирій українській мові. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо так, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Якщо не підписані, то підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Усім па-па!